Ютуб. Бачиш, як телефон у себе підсвічує. Щоб ви там ППСники стоять. Закінчується посадка на електропоїзд до станції Веруніка. Електропоїзд 60-22 до станції Веруніка. Відправлення всіх поїздів 20:37. Буде відправлений з 4-ї колії приміської платформи. Увага, пасажири! Закінчується посадка на електропоїзд до станції Миронівка. Електропоїзд 6240 до станції Миронівка. Відправлення згідно розкладу 20:37. Буде відправлений з 4-ї колії приміської платформи. Щасливої дороги! Да, там читаешь вокзал. Я родился. Внутрика надо было разделиться для здесь. А? Наугад, скажи меня. А что наугад? Еще петь под питание в тени? Да нет. Подивись на цьому, МЛК открий, подивись, 15 ГР, 1 ГР. Ми там оберемо. Ми там для нього. Що, обірвано Подимай, включай, подимай. Увага, пасажири. Я
я потім. Поїзд 224 в Одеса буде прибувати на Ну, не включено там, що ні, перекрутили. Я прибуваю.